слава Україні! Другий раунд шоу «Є питання», і я запрошую наступних учасників. До мене виходить Адам і Маша Кондратенко. Маша, давай! Адам, Михайло, розкажи, будь ласка, про свій тур благодійний. На що плануєш збирати гроші? Нещодавно збирали шматочок на евакуаційний автомобіль, десь на дрони, десь на форму в Бучі грали концерт на зимову. Тому ми маленькими шматочками, але у нас концертів багато, тому виходить багато. Маленьких донатів не буває, молодець. Дякую. Як ти увірвався взагалі в цей шоу-бізнес? Швидко чи повільно? Я навіть не знаю. Тому що от, ну, не було людини такої, не було такого співака, а тут... Нате вам пісню, і всі вже так повільно по всьому Києву, по всій Україні. Я стісняюся, що ти так розкажеш. Що ти робив до цього? Насправді, Адам, у нас вже 9 років як є, і в нас вже є багато пісень, які знають люди. Я завжди музику робив, писав Саші Пономарьову, писав Марії Яремчук, багато кому писав пісні. Клас. І вони всі у всіх на слуху. Класно в тебе виходить писати повільно, ці пісні. Так, да, повільно. Мені от здається, що ти такий, знаєш, український з The Weeknd. Да, о, дякую. Правда? Є в Лесі Івановні слух? Один в один. Один в один. Вельбой каже, один в один. Марійка, ти дуже часто береш участь в благодійних концертах. Розкажи нам, будь ласка, про цю діяльність. Дуже багато благодійних концертів вже прям з самого початку повномасштабного вторгнення. І ми теж каталися з Льошею, з амбасадором дитинства. Тобто такий основний напрямок – це дітки, дітки-переселенці. Потім виступаю для військових. Я як артист, це, мені здається, найменше, що я можу зробити – виступити для них, подарувати їм якісь приємні емоції. Дякую, молодець. Твоя пісня «Вогних, вогних, жарко-жарко» надихнула мене, і я придумала тобі цілий альбом. Ну як? Ну, міні-міні-альбом. Ну, дощик-дощик, мокро-мокро. Сніжок-сніжок, слизько-слизько. Камери-камери, знімаємо-знімаємо. Руки на кнопки. І готуємось відповідати на запитання. Хто першим натисне кнопку, той і першим відповідатиме. Отже, у нас є 8 найпопулярніших відповідей. Ми опитали 100 людей і поставили їм таке запитання. Увага! Що потрібно робити повільно? Повільно. Я думаю, що треба... Думати може, повільно треба. І... Ти це і робиш. Це тебе прекрасно виходить. І роблю. От зараз ми дуже часто переживаємо, хвилюємось і кажуть, дихай повільно, заспокоюся, може дихати. Приймаю цю відповідь. Дякую. Увага на екран. Ну, слухайте, хто як заспокоїться? Адам, вибачте, будь ласка, за тавтологію, що потрібно робити повільно? У мене немає інших варіантів, як сказати, танцювати. Увага на екран. Блін, да. Є! І ви здобуваєте право грати першими. Марійка, приходь до своїх колег. Але мені здається, що це була правильна відповідь. Ну, от я знову тут, Антон. Що потрібно робити повільно? Займатись коханням. Займатись коханням. Повільно, ніжно, вдумчиво. Ніжно. Дивлячись очі повільно. В очі. Приймаю цей варіант. Займатись коханням, каже Антон Вельбой. Є. Будь ласка. Четверо людей так думає. Макс. Я, чесно кажучи, здивований. Займатись коханням, я думав, це максимальний бал. Що, на думку опитаних нами людей, потрібно робити повільно? Роздягатися. Роздягатися. Ну, якщо вести ту логіку займатися коханням, перед цим треба повільно роздягатися. Я думаю, це ваші особисті фантазії, але приймається. Увага на екран. Немає такої відповіді. Олекса. Їздити. О, хорош. Не перевищувати швидкість, щоб не заробляти ті штрафи, так, як Леся Іванна Нікітюк по трасі Київ-Хмельницький. Я приймаю цю відповідь. Їхати повільно треба. Да. Водити авто. Є. От я і так собі повільно знов прийшла до вас, Михайло. Так, ну в мене нема ще одної пісні такої, там нема підсказки тепер. Їсти, може бути, теж повільно, да? Їсти, не спіша, щоб не подивитися. Я приймаю їжу, я приймаю вашу творчість, я приймаю вашу відповідь. Найпопулярніша відповідь. 18 людей зі 100 так вважають.
Антон. У мене ступор. Дякую. Максим. Я майже ступор, дивись. Ні-ні-ні, Макс, все-таки Антон має відповісти. Якщо їсти, то може пити. Що ще людина має робити повільно? От, ти взяв чарочку. І вона помагає. А якщо це Черченка оковитої? Ну, вона ж має тягнутися. Повільненько. Я приймаю цю відповідь. Господи. Yeah. Це відповідь схожа за значенням, я її зараховую. Ну, я але пити чай, каву. Я от думаю, щось пов'язано з фізичним, розумієш, щоб от різко нічого не піднімати, от щоб повільно, щоб берегти здоров'я фізичне. Uh-huh. Займатися спортом потрібно повільно. Приймаю цю відповідь, увага на екран. Дві помилки, я кажу нічого. Вам дякую і йду до дівчат. Нічого, вони не вгадають. Дівчата, швиденько мені давайте відповідь і вигравайте або програвайте. Як собі хочете. Як ви вважаєте, на думку опитаних нами людей, що потрібно робити повільно? Давай, то, щоб перше в голову було ж найперше. Думати, приймати рішення. Я сказала. Думати, приймати рішення. Увага на екран. Є, в цьому раунді виграють співачки. Давайте відкриємо ще дві відповіді. Відкрийте варіант номер 7. Цілуватися. Цілуватися. Wow. Господи, ну як можна було не додуматись? А я бистро люблю так. Номер 3. Насолоджуватись чимось. Oh, це актуально. Раунд зіграно, рахунок 65-60 на користь співачок.